Мрії наші збулися. Працюємо на землі і раді тому, що вона щедро родить. Так розповідає про своє фермерське господарство Олексій Бутенко. Господарює він з 3 синами, працюють на рівних. Підприємство знаходиться в селі Дягова Менського району, має 2000 гектарів землі. Займаються рослинництвом, розвивають молочне скотарство, підтримують соціальну сферу. А починало свою роботу це потужне зараз господарство у 1991 році. Засноване було господарство, то буквально були перші куплено 20 корів і вони працювали. Але просто-напросто сьогодні поповнилося. На сьогоднішній день маємо 400 дійних, хочемо довести до 600. Без тваринництва немає рослинництва. Недавно ми запустили доїльну залу частково. На сьогоднішній день є картопля, на сьогоднішній день є зернові, на сьогоднішній день є господарство по сушці. Все є. Фермерське господарство Бутенко активно застосовує сучасні технологічні розробки. І саме на його базі провели міжнародну науково-практичну конференцію, організовану Національним університетом біоресурсів та природокористування України. Учасників знайомили з високоефективними технологіями виробництва. Використання безпілотників для вибіркового внесення добрив та моніторингу якості робіт, дистанційна перевірка стану посівів та погодних умов на полі, точковий відбір ґрунту, аграрна наука розвивається дуже стрімко. Все це веде до того, що, щоб підвищити конкурентну спроможність, щоб зменшити собівартість виробництва агропромислової продукції і, відповідно, таким чином зробити сільське господарство більш ефективним, більш прибутковим. Усе більшої популярності набуває органічна продукція. Люди хочуть бути здоровими. І у такому виробництві не обійтися без сучасних технологій. Фермерське господарство «Макишинський сад», що у Городнянському районі, займається вирощуванням зернових та технічних культур. А віднедавна тут освоїли зовсім інший напрямок. Тож на конференції представили нову продукцію, яку виробляють, як каже керівник господарства Сергій Довгань, з ентузіастами Чернігова. Це називається борона шип, яка в органічному, я являюся виробником органічної продукції, яка необхідна виробництві органічної продукції. Тобто за один прохід культиватора шип – це 30-40 кілограмів азоту. Так що дуже важливо для вирощування і підтримки сільськогосподарських культур, особливо для зиміни. Дізнатися про перспективні агронаукові технології до Менського району приїхали і зарубіжні гості – аграрії з Польщі та Китаю. Китайсько-українська аграрна компанія «Фанда» працює в Курюківському районі з 2013 року. Займається вирощуванням зернових та тваринництвом. Близько року тому призупинило інвестування в українське сільське господарство через нестабільність в державі. Проте китайські інвестори планують збільшити вкладання, коли ситуація покращиться. Коли настане стабільність, ми будемо займатися не лише вирощуванням зернових і скотарством, а ще будемо розвивати міжнародний експортно-імпортний бізнес. А для розвитку міжнародного, як і вітчизняного, аграрного бізнесу в сучасних умовах необхідні високоефективні технології виробництва продукції.